Найщиріші вітання глядачам 9 каналу. На часі прогноз погоди. Четвер у нашій області буде переважно ясним та безвітряним. Температура опуститься ще на кілька градусів. Так вночі місцями очікуємо до мінус 17, а в день в середньому – мінус 7. Вітер змінить напрямок, але зовсім не гасатиме. Майже штиль, прогнозують нам синоптики. Атмосферний тиск лишатиметься підвищеним. Подекуди трохи засніжить, але день обіцяє бути переважно ясним. Від мінус 11 до мінус 8 коливатиметься температура протягом доби у Дніпрі. Вночі сніжитиме, а от вдень вже ні. Натомість сонце обіцяє потішити нас в полудневу пору. Вітер прилетить в місто лише надвечір і обіцяє не перевищувати швидкість у 6 метрів на секунду. А я нагадаю вам, що для гарного самопочуття за будь-якої погоди замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. До мінус 15 вночі та до мінус 10 вдень слід очікувати на термометрах у Марганці та Нікополі. Упади оминатимуть ці міста, а от сонце – ні. День буде ясним і лише надвечірок принесе сірі пухнасті хмари. Хмарною та безвітряною буде ніч у Кривому Розі та Жовтих Водах. Мінус 10, покажуть тамтешні термометри, затемна, а вдень лише мінус 5. Ранок та день будуть ясними і хмарити почне лише надвечір. Мінус 11 та мінус 12 прогнозують синоптики вночі у краю Кам'янського, Новомосковська та Павлограду. Вдень тут слід очікувати від мінус 6 до мінус 8. Опади ж у вигляді снігу прогнозовані лише для Павлограду. Отаким обіцяє бути четвер 25 січня. У цей день всі мої тезки Тетяни відзначають свої святі іменини. А народні прикмети говорять, що коли на Тетянин день ясний, урожай буде густий. Також наш сьогоднішній прогноз каже про те, що птахи мають рано повернутися із вирію. З вами була Тетяна Запаря, і я повернусь до вас вже завтра о цій порі. Бережіть сонце в собі!